Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня лідер Радикальної партії Олег Ляшко виступив на 11-му Київському безпековому форумі, впливовій міжнародній площадці з обговорення питань глобальної та європейської безпеки за участі провідних іноземних політиків та експертів. Олег Ляшко висловив наше бачення викликів світової безпеки в контексті уроків ядерного роззброєння України. Адже світ стоїть на порозі хаосу, кордони зневажаються, міжнародне право розтоптане, а надані гарантії ігноруються. Тож не дивно, що ціла низка держав так і не приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, то розглядають її як найбільш надійний засіб від зовнішньої агресії. І коло претендентів на членство в ядерному клубі зростає. Це і Індія та Пакистан, Ізраїль, Північна Корея, Іран і ось же новий претендент – Саудівська Аравія. Із 2014 року вони мають всі підстави для цього. Світ здивовано побачив, що гарантії, надані Україні за Будапештським меморандумом в обмін на відмову від ядерної зброї, не виконуються тими, хто їх надав. Україна, яка відмовилася від третього в світі за потужністю ядерного арсенала, стала жертвою агресії з боку Росії. А підписанти Будапештського меморандуму не виконують своїх зобов'язань і навіть замовчують сам факт його існування. Згадайте ганебний 50-хвилинний виступ віце-президента США Джо Байдена на цій трибуні, в якому не було жодної згадки ні про наше ядерне роззброєння, ні про надані нам гарантії безпеки і територіальної цілісності. Минулого тижня у промові на Київському форумі заступника міністра оборони США так само не знайшлося місця цьому питанню. А деякі наші партнери навіть радять нам змиритися з тим, що Будапештський меморандум, мовляв, не спрацював, та перегорнути сторінку. Як і більшість українців, Радикальна партія Олега Ляшка категорично не погоджується з такою порадою. Ми не сприймаємо одностороннє ядерне роззброєння України як перегорнуту сторінку історії. Радикальна партія вимагає виконання зобов'язань за Будапештським меморандумом, інакше ядерна зброя може розповстися по всьому світу і поставити під загрозу майбутнє всього людства. Захист України цивілізованим світом абсолютно необхідний, щоб забезпечити мирне, без'ядерне небо для дітей на усій планеті. Про все це заявив на форумі Олег Ляшко. Відновити мир, міжнародне право і порядок в Україні і світі та зберегти їх для наступних поколінь – обов'язок усіх відповідальних світових лідерів. Дякую. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат Юрій Соловей.